У держбюджеті на 2020 рік закладено підвищення прожиткового мінімуму у липні та грудні. Зросте і розмір мінімальної пенсії. Індексація передбачена з 1 березня. Новий механізм передбачає перегляд розміру пенсії не менш ніж в половину від зростання середньої зарплати за 3 роки та половини індексу споживчих цін. До місцевих управлінь пенсійного фонду ще не надійшли дані про порядок процедури і відсоток інфляції. Тож як це вплине на розмір пенсій, фахівці інформуватимуть пізніше. Також ще один перерахунок пенсії, який чекає наших пенсіонерів, це з 1 січня, коли буде підвищення заробітної плати мінімальної. І тоді йде підвищення для осіб, які досягли 65-річного віку. І це підвищення, вони можуть отримувати пенсійну виплату не менше, ніж 40% від цієї мінімальної заробітної плати. Проте за умови, якщо ця категорія пенсіонерів має загальний трудовий стаж не менше 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Пенсійний фонд протягом поточного року запровадив сучасний формат послуг для своїх клієнтів. Серед них – онлайн-кабінети, мобільні додатки та інші сервіси. У нас уже на сьогоднішній день у нас впроваджено такі сервіси, як це SMS-інформування. Багато вже людей скористалося цією послугою. Також ми проводимо реєстрацію на веб-порталі пенсійного фонду, де людина може продивлятися свої, якщо це пенсіонер, це свою пенсійну справу, підвищення, які там проходять, який стаж, яка заробітна плата. Якщо це ще молоді люди так приходять до нас, вони можуть дивитися і продивлятися свої страхові внески, які де вони працюють, підприємство їх сплачує. Ще одне нововведення – пенсія в один дотик. Людина, не виходячи з дому, може подати документи на призначення пенсії за допомогою електронного цифрового підпису. Через веб-портал пенсійного фонду, скануючи свої документи, заповнюючи заяви, проходячи весь шлях, який там поетапно розказано, розписано, людина подає ці документи, не виходячи зі своєї квартири. Пенсійний фонд обробляє. І потім тільки запрошує людину для ідентифікації, для того, щоб перевірити її паспортні дані, трудову книжечку, і все, і пенсія призначена. У тестовому режимі нині працює сервіс «Пенсійна справа» у мобільному додатку. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день.